Продовжують звільняти українську землю та небо від ворожої присутності. Справжній феєрверк показали окупанти, бійці батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Ви зараз бачите кадри 92-ї окремої штурмової бригади спільно з 77-ї окремої аеромобільної бригадою ДШВ. На кадрах видно, як дрон вистежив серед дерев ворожу ціль та облив її горячим зоряним вогнем. Дивіться уважно, як це виглядає. І зрозуміло, що до початку війни, до повномасштабного вторгнення, зокрема, ми раділи іншому кіно. А зараз радіємо тому, що показує 92-га «Ахіллес», і, зокрема, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Так, можна ж сказати, пане Юрію, що ви тепер показуєте нам кіно? Слава Україні! Героям слава! Складно сказати, що це кіно, а це такий, як казав мій заступник, сюрреалістичний серіал, але в якому не можна передивитися чи зберегтися. Все відбувається насправді. На жаль, війна сьогодні достатньо жорстка, як і в будь-які часи. Противник дуже підступний, намагається застосовувати все, що в нього є, для того, щоб знищити нас як державу, для того, щоб знищити нас як націю. Але незважаючи на те, що противник переважає за кількістю живої сили, техніки, озброєння загалом, силам оборони достатньо ефективно вдається боронити нашу державу, захищати наших людей. Відповідно, небо, яке противник намагається наситити керованими бомбами, своїми безпілотниками різного радіуса дії, воно так чи інакше знаходиться під нашим контролем, бо це наше небо. І наші безпілотники ворога бачать в режимі онлайн 24/7 на різних дистанціях. Все, що ми можемо застосувати, що дозволено для знищення окупанта, обов'язково застосовується. Дракаріс – це той тип боєприпасу, який був розроблений ще в Радянському Союзі. Активно застосовуються його залишки зараз силами оборони. І як наслідок, достатньо суха осінь і сильні вітри дали можливості отримати нам певну тактичну перевагу на полі бою за рахунок саме пропалювання посадок, що призводить до знищення ворожих як позицій, так і різних складів, як відкритих з боєприпасами, так і певних спостережних вогневих позицій. Тому так чи інакше, креатив українського розуму, він є безмежний. Безмежно вірю також в успіх української нації в цій війні. Юрій, я хотів би уточнити, тому що в медіа називали ось ці безпілотники дрон «Дракон», відео якого ми щойно показували. Ви сказали «Дракаріси», тобто я так розумію, що тепер кожен підрозділ починає по-своєму називати їх. Чи можете трошки розказати, як вони працюють? Ну, звісно, те, що можна говорити на загал. Загалом противнику абсолютно відомо вже, тому ми і оприлюднили це відео, обговорюється достатньо давно вже в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Питання не в самому дроні, питання в типу боєприпасу. І цей тип боєприпасу, в нього можна після певної модифікації ставити на дроні FPV, камікадзе певного розміру. Так? Відповідно, спочатку до цього додумались, не пам'ятаю, яка бригада в силах оборони, але тим не менш, після того, як поділилися досвідом, більшість бригад усвідомила, що можуть виконувати ту саму завдання, те саме завдання. І зараз активно їх застосовуємо. Що стосується ворога, він також достатньо активно почав перебирати досвід. На деяких відтинках фіксується, що почав застосовувати подібного роду боєприпас, але противник не має в цьому такої необхідності, як ми. Чому немає? Противника є система реактивного вогню і є фосфори, якими так чи інакше противник продовжує користуватися на лінії бойового зіткнення. І, на жаль, вогневе ураження за рахунок фосфорів, воно є дуже і дуже суттєвим. Тому так чи інакше ворог частково перебрав на себе тактику застосування, але на поточний момент силам оборони за рахунок саме цього типу боєприпасу в такій комбінації з FPV-дронів вдається здобувати більш суттєвих результатів на полі бою, ніж противник. Так, ну, перед вами з інших підрозділів представники Сил оборони говорили, що дійсно фосфорні боєприпаси, вони є дуже токсичними і вражають, ну, навіть якщо не безпосередньо вражають, то їхнє горіння може мати негативні наслідки для нирок, навіть може призвести до їхньої відмови. Я хотів би такий технічний момент уточнити, і, звісно, якщо ми можемо знову ж таки про нього говорити, ми бачимо, що досить велику відстань долає цей дрон, випалюючи цю лісосмугу. А в цілому, наскільки вистачає одного боєприпасу? Це одноразовий боєприпас. Що стосується
часу його горіння більше декілька хвилин. Уточнювати конкретно не буде. Що стосується площі, якого може покрити, це в залежності від густини посадки, насаджень, які є, але від 50 метрів і більше. Тому так чи інакше, досвідчений пілот, який освоїв засіб пілотування FPV-дрон на високому рівні, для нього немає складнощів переорієнтуватися і почати застосовувати десантні боєприпаси. Скажу вам більше, що в силах оборони тестується і застосовується різна номенклатура боєприпасів за самими БПЛА, які дозволяють нам достатньо ефективно нищити ворога як в укріплених районах його, так і відповідно високоманеврену маневрену техніку. Це дуже важливо. Чому? Тому що противник там, де не може застосовувати легкоброньовану броньовану, а майже ніде він масово не може її застосовувати, оскільки сили оборони нищить все, що опиняється в зоні доступу за рахунок артилерії, безпілотних систем і інших систем протитанкової боротьби. Що стосується саме дронів, вони дають можливості з певними боєприпасами підловлювати оту високоманеврену техніку. Це двоколісні мотоцикли, це автівки багі і інше, що противник застосовує для того, щоб оперативно підкидувати свою живу силу до передньої лінії бойового зіткнення. Тому разом із розвитком технологій БПЛА розвиваються також і боєприпаси. Скажу вам більше, що надихає те, що ми зробили як держава і як нація, великий стрибок в розвитку засобів БПЛА і застосування їх на полі бою. І точно так само номенклатура боєприпасів, які ми застосовуємо, які виготовлюються, зокрема, і приватними українськими компаніями, вона збільшується. Є багато проблемних питань, є багато чого не потрібно, але серед того всього є дійсно потужні боєприпаси, які виготовлюються серією, які вже закуповує держава, які поставляються в Сили оборони. Ми можемо навіть з певністю сказати, що в 25-му році при продовженні інтенсивної війни можна сказати, що більше 50% боєприпасів до засобів БПЛА можна очікувати за рахунок держфінансування. На жаль, на 100% вийти неможливо, тому що інтенсивність бойових дій надзвичайно висока. Надзвичайно висока. На підтвердження ваших слів, що технологічно рухаються Збройні сили України і Сили оборони, стаття видання The Times про те, що Росія втратила перевагу в розвідувальних дронах, які коригували ракетні удари, зокрема по батареях Patriot, що із червня українські FPV-дрони стали успішно збивати російські безпілотники, зменшуючи їхню активність аж у 4 рази. Але, звичайно, подробиць ані The Times, ані нам, ані ви нам в ефірі не озвучити цього нового методу, який використовують. Ви сказали про те, що влучаєте по багі, по мотоциклах, але хочемо запитати про більш жирну ціль. Нещодавно екіпаж батальйону ударних БПА «Ахілес» уразив ворожий ЗРК «Тор». І це не ціна мотоцикла, це 25 мільйонів доларів. Ціна одного FPV – 500 доларів. Беремо середню. Тут не про те навіть, наскільки часто вдається вражати подібні цілі, а від чого залежить успішність. І от відео, яке ми показували нашим глядачам, це виконана спільна ціль 77-ї. Коли ви співпрацюєте з бригадами, можете трошки розповісти, як відбувається ця взаємодія? Тобто готується певний план, чи в процесі долучається, наприклад, в даному випадку 77-ї. І от такі жирні цілі, як ТОР, знову таки, успішність сталася завдяки чому? Є два важливих питання. Перше – це підготовка особового складу. Дуже великий акцент ми приділяємо саме підготовці особового складу всередині батальйону за рахунок, зокрема, і досвідчених екіпажів, які довгий час виконують завдання на бойових позиціях. І, звісно, це правильно спланована операція. Планування операції може займати значний період часу з уточненням багатьох деталей. Після планування, звісно, це взаємодія. Це основа основ. І я маю зауважити, що в останній час в силах оборони фіксується підвищення взаємодії між різними організмами по виконанню бойових завдань. До прикладу, на Куп'янщині ми одночасно виконуємо завдання з 4 організмами. І з кожним з них є надійна комунікація, підтримка, допомога. І більше того, це ще й різні відомства. Тобто це і Національна гвардія, і десантно-штурмові війська, і Збройні сили України мають на увазі механізовані війська, так, сухопутні. Тому питання в тому, що між ними всіма є комунікація і, відповідно, підтримка, допомога, взаємодія. Як наслідок, стає можливо виконання подібних завдань, коли ми нищимо найдорожчі засоби протиповітряної оборони противника. А що таке знищений протиповітряний засіб? Це можливість з нашим розвідувальним засобом
залітати в глибину бойових порядків противника і бачити їхнє переміщення, розташування. А коли ми ворога бачимо, як він переміщається, де розташовується, що ми можемо зробити? Відповідно, нанести вогневе ураження за рахунок, абсолютно, за рахунок об'єднаного впливу. І тоді виходить максимально ефективно. Як ви бачите, конкретні результати роботи оприлюднюють різні бригади, зокрема і батальйон «Ахілець», який в вересні місяці в загальному заліку в силах оборони став найкращим підрозділом безпілотних систем за результативністю знищення ворога на полі бою. Ух ти, навіть такі негласні змагання відбуваються. Юрій Федоренко, очільник батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілець» 92-ї бригади, був з нами на прямому зв'язку.